On dit être un homme, une femme, une dame, une fille, un garçon, grand, grande, petit, petite, jolie. Переклад. Être. Тобто використовується дієслово être. Un homme. Чоловік. Une femme. Жінка. Але французи використовують слово une dame. Також перекладається як жінка. Une fille. Дівчинка. Un garçon. Хлопчик. Grand, grande. Велике, велика. Але якщо ви описуєте людину, що вона великого зросту, то треба казати, наприклад, un homme grand. Якщо маленького, un petit homme. Якщо милесенький, то буде un joli garçon. Слово grand ставиться після прикметника, після іменника. А ці два petit, petit і joli ставляться перед іменником. Avoir. Англійською мовою це буде to have. Les yeux bleus. Очі блакитного кольору або синього. Якщо замість bleu буде стояти інше слово, marron, зверніть увагу, літери S на кінці не буде. Це значить очі каштанового кольору. Якщо замість bleu, marron, ми використовуємо слово noir, це значить чорний колір, vert, зелений колір. Les cheveux blonds. Волосся біляве. Зверніть увагу, французів це множина. Якщо замість blond буде використовуватись слово brun, це значить темне волосся. Навіть чорне волосся. Roux, руде волосся. Але увага, повторю ще раз, у французів волосся множина. Порти носити. Un t-shirt bleu. Футболка блакитного або синього кольору. Une robe verte. Сукня зеленого кольору. Для опису характера використовуються наступні слова. Із за допомогою дієслова être або avoir l'air. Це одне і те ж. Має вигляд або є. Être – це є, avoir l'air – має вигляд. Timide – сором'язливий. Intéressant – цікавий. Interessante. Цікава. Cool. Прикольний. Прикольна. Fatigué. Втомлений. Bête. Недалекий. В сенсі розуму. Bizarre. Дивний. Triste. Сумний або сумна.
sympa, симпатичний. Гол смішний, забавний. Ressembler à бути схожим на. Un garçon de ma classe. Хлопчик з мого класу. Je ressemble à un garçon de ma classe. Я схожий, це як приклад. Я схожий на хлопчика з мого класу. Або tu ressembles à un chanteur. Chanteur, це співак. Ти схожий на співака. Для роботи вам може знадобитись ще кілька слів. Наприклад, de taille moyenne, середнього зросту. Musclé, значить мускулистий. Fort, forte, сильний, сильна. Fin, fine, тонкий, тонка. Gros, grosse, пухкенький. Mince, худорлявий. Maigre, худий. Що стосується волосся? Long, довге. Mi-long, недовге. Або не таке довге. Court, коротке. Шов, лисий, без волосся. Фрізе, кручене волосся. Ондюлі, із завивкою. Ліса, гладке. Блан, біле волосся, але увага, не біляве, а біле, тобто як у літніх людей. Блон, це ви знаєте. Шатен, світле, але не біляве. Ру, ви вже знаєте. Брон, ви вже знаєте. Нуар, це волосся чорне, але у людей із чорним кольором шкіри. Що стосується очей, можна додати до вашого словничка ще слово «грі» – «сірі» – «очі». Якщо ви хочете описати «la bouche» – «рот», то він буває «grande», «petite», «avec des lèvres» – «épaisse». Із пухкенькими губами. Avec des lèvres fines. Із тонкими губами. Для опису носу використовують слова le nez fin, тонкий ніс. Gros, товстенький. Petit, маленький. Long, довгий. Вам потрібно, вивчивши цю лексику, написати маленький текст. 40-50 слів, в якому ви представляєте якусь людину, яку ви знаєте. Почніть таким чином. La personne que je présente s'appelle. Людина, яку я представляю, зветься, і ви напишете ім'я. А потім додасте опис. Це чоловік або це жінка
маленька. Ви розумієте, я даю приклад. Вона має або у неї очі. Ви вибираєте колір. І волосся, ви вибираєте колір. Вона носить, і ви вибираєте, що вона носить. Вона є або вона має вигляд семпа, симпатичний. Потім ви пишете, що вона схожа на когось. Ось кілька прикладів одягу. Un pantalon – штани. Une jupe – спідниця. Une robe – сукня. Un chemisier – сорочка дівчинки. Un pull – светер, тішорт, футболка, джін, джинси, зверніть увагу, джинси у французів однина, юн вест, куртка, якщо піджак на вулиці одягнений, це буде також юн вест. Un manteau, пальто. Un blouson, куртка. Des chaussettes, шкарпетки. Un maillot de bain, купальник, купальний костюм. Un chapeau, шапка. Une casquette, картуз. Une écharpe, шарф. Une cravate, краватка. Російською мовою галстук. Des gants, рукавиці. Une ceinture, пояс. Des baskets, кросовки. Des bottes, чоботи. Des escarpins, туфлі. Des sandales, сандалі.